Сьогодні з хлопцями, з представниками різних громадських організацій, з ветеранами, ми фактично обговорили те, що вчора було звернення до міської влади, до депутатів обласної ради про негайне скликання позачергових сесій і висловити повністю позицію міста і області, і звернення до президента з умовами і з повністю застереженнями про те, що будь-яка капітуляція або здача інтересів України на сьогодні неможлива. Ми чекаємо рішення сесій, тобто ми чекаємо відповіді від області. На сьогодні міська влада дала чітку відповідь, що 9 числа має бути чергова сесія, і вони це питання вже внесли на розгляд сесії. Фактично, обласна рада на сьогодні не дала відповіді по факту, що має відбуватися. Яка кількість депутатів погоджена, яка фактично кількість була ознайомлена з цим всім, які в них подальші дії. Тобто завтра фактично ми будемо в обласній раді і запитаємо, чому на сьогодні тягнуть вони час. Фактично пройшла доба з дня звернення.